З 17 по 22 вересня в Чернівцях проходив ювілейний всеукраїнський фестиваль «Червона рута». До фіналу запросили 950 учасників з-поміж 5 тисяч, котрих було прослухано під час проведення обласних відбіркових конкурсів. Чернігів та область гідно представили рок-гурт «Лена Іванова» та акустичний гурт «Стейк з мене». Наші колективи вибороли звання лауреата третьої премії. Найстарішому україномовному фестивалю цього року виповнилося 30. За цей час «Червона рута» відкрила цілу плеяду талантів. «Червона рута» відкрила мене глядачеві перше, ще до «Голос України». І я пам'ятаю, що я прийшла без усіляких надій на цей конкурс зі своїм бендом, зі своєю музикою, яку в довгий час вважали неформатом. І Мирослав Мельник захопленням слухав мої пісні, просив заспівати ще і ще і ще. І цей конкурс дав мені крила, дав мені впевненість в собі. І проклав такий перший шлях. «Червона рута» 91-го року для мене була просто особливою, тому що це був перелом моєму творчому житті, моєму особистому житті, тому що особистому, що мається на увазі? Я була мала один шлях, а я вибрала шлях пісні. От. І це був остаточний мій поворот. І я вдячна дуже долі, що на житті моєму потрапили з Вдячна дуже долі, що на життєвому шляху моєму трапилася «Червона рута», і я змогла себе там реалізувати. Перша «Червона рута», вона, мабуть, і запам'яталася тим, що вона пробивала цей лід совковості. Це був потужний фестиваль, це був перший крок, який, мабуть, все-таки задав певний темп, певний напрям, певний вектор. І в подальшому ми бачили, що це принесло свої якісь результати. Червону руту не шукай.